10 тисяч людей і жодного відділення пошти. Єдину філію на цілий мікрорайон Кропивницького закрили. Найбільше постраждали пенсіонери, адже поблизу немає банкоматів, тож пенсію вони отримували саме на пошті. Як викручуються тепер, бачила Олена Бринза. Це віддалений мікрорайон Стара Балашівка у Кропивницькому. Усі будинки приватні, жодної висотки. Тут мешкають майже 10 тисяч людей, більшість пенсіонери. І вже місяць тут закрите єдине поштове відділення. А чому закрили? Немає кому працювати. У цьому приватному секторі немає ані платіжних терміналів, ані відділень банків. Тож, аби отримати пенсію або сплатити за комуналку, людям доводиться їхати у центр міста. А це майже година в дорозі. Мені дуже складно через термінали платити комунальні, там туди-сюди. Я боюся, я вже погано бачу. Я боюся, що я можу зробити помилку і мої гроші десь підуть хтось знайкуди. Найближчий мікрорайон із відділенням пошти – Лелеківка. Та аби дістатися туди транспортом, треба об'їхати півміста. Є коротка дорога – 3 кілометри, пішки, полями з очерету. Звісно, накладно. Чи рядом прийти, чи йти по такому гололіду, через кладку, там які ступеньки на тій кладці, що можна поскобзнутися на тій кладці. Поштову філію у Старій Балашівці закрили, бо немає кому працювати. Попередня начальниця звільнилася, нову не знайшли, пояснюють в Укрпошті. Сотрудники звільняються, іщуть більш вигідні місця роботи, де їм легше, по їх мнению, работается. Мы переаллоцировали наших листонош на работу отделение, которое расположено порядка километра 200 метров на Лековке. Однак людей такі пояснення керівництва Укрпошти не влаштовують. Вони вимагають поновити роботу відділення в своєму мікрорайоні. Вже написали купу скарг до мерії і адміністрації Укрпошти. Їм пообіцяли, щойно знайдуть керівника, філію відкриють, але вже наступного року. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.